Пам'ятникові стежки прийшли до нас у Приборжанської, а то чотирирічною то, що було. А я кажу, ти вже куриш? А він каже, я вже ся лишив. Ото так був, що тої естії, не собатинської, так-так. Не, не, бабусь. А це не наше. А це чия? Що це став? А що не птерти даш? І ся бігати. Це не твоє? Плюдеці не хоча, ну, а курити хоч. Учися, вже вже лишила. Знаєте, що у нятуйки у всьому горняткові? Мед! Мед? Це мій газда знає. Вона не все мене будує. А ти знаєте, на що на старий Новий рік на столі має бити мед? Машт. Тоже ма... Тоже на то обидівки причарували хлопці. Ото треба... Це ніч до ворожить, брат. Обидівки так на хлопців липли. І це на людей на дітка. А ну, пой сюди. І це треба намочити перст у мед. Також до дітці почало покласти з меда маленький хрестик. Або до неї так хлопці липли, ге муха на мед. І в мацітя ми липли. Її помасти, а мені ложку. Сіл! А сіл! Сіл, так. Сіл, гардиня, а мені сіл! Я тебе вже не газда прилип. Розпуклимося, та фурт затіряємо, та далі б вбили пчолу мед. Марька, ну не сидіть так, гів засватана, і мало ще щось устіть, що на столі є. Ще беріть. А ну, Лемке, за звідову, Юре, як би ти жив, кібись був мільйонером? Ко я? Ай. Та що ся сим журити? Найся журить мільйонер, як би він жив на мою зарплату. А я на його якусь із мільйоном би принишні гроші прожив. Ні? Хе, Марко, чим ви сажурите? Ви мені дайте мільйона, ми так зажиємо з вами. Ви знаєте, дорогі мої, які є гроші в світі? Які? Є руські, українські, долари, зелені, червлені, всякі. А це знаєте, яких не є? Бордових. Як не лишніх. Ні в кого не лишніх, точно правда. А кану, Джиля, де, що там, як то кажуть, цяпни мене на печінку. Колядовались ти, колядовали, а щось нечте я. А що на печінку? Печінку, лікарство, все лише на печінку дав. Повинні з доктора не знакомі. Лише так, головне, щоб не дають і твою кумову там у мене раз тут. Малося, гостили, а потім на травичку вийшли та полягали там тихо. Та твердо пробують, уставати не гонне. Один другого тягне, не гонне. Ну, лежать, і потім каже один. Ну, куме, ще раз попробуємо встати, кі тепер устанемо та ще йдемо, п'ємо по пів децер. Та встанемо та йдемо дуй. Чуєш? Я кажу, маю мож піде. Ну, та ну... А це не в тіпто йшли два, знаєш, никали, ідуть двоє. А один із них убутий, один наєднив нозі теплий чобіт, а наєднив гумійовий. А я думав, це якась ворожка, це що за звідово? Кажу, ось що так убули у різні такі чоботи? А він каже, ну, треба паніку слухати. Казали в радії на низ погоду. Та казали, ось сніг, а містами дощ. Та я себе на всякий случай так... Ми сонце. Ну, та коли та й казав газда. Кить уп'єме та йдеме до мільки нас посилує. А кить нє, та колядуємо та фіглюємо далі. На що робимо? На його печінку може й достатовано, Вініція. Пішли наші вчать не робити, та й мила їх поліція там. Та вдарили всім по медведику, а кум уже думав, що куди та вчився колядувати, та прийшов та каже, бам, так мені це все не вдарили, так ударте і мені, бо що між нами поліція?